На Виноградівщині добре розвинуте сільське господарство. Тут чи не у кожного другого господаря свій невеличкий фермерський бізнес. Люди вирощують овочі, квіти та навіть декоративні рослини. І здебільшого прибуток від продажу власної сільгосппродукції є єдиним доходом для сімей землеробів. Цьогоріч закарпатські фермери зазнали подвійного удару. Проблеми зі збутом товарів на тлі карантину і величезні збитки унаслідок буревію, що пронісся краєм минулої суботи. Що зруйнувало? Ну так цю теплицю, це вже непридатна. Теплиця вже більше зруйнувала там, де дрова складуємо, вугля. Трохи трактор. Теплиця, що піднялася, впала на трактор. Теплиці порвало і повредило продукцію. І, на жаль, наш виробник тепер стався сам на сам із бідою. Тому що нікого не компенсує нам ці витрати. Пані Вікторія – жителька села Теков Виноградівського району. У її господарстві дві теплиці, одну з яких буря зруйнувала вщент. Розповідає, під час буревію з дітьми не ховались у будинку, а намагались врятувати бодай одну теплицю, утримуючи парникові укріплення руками, аби і та не злетіла у небо. Ми тут були у залізній теплиці, тут держали двері, а то вітер їх піднімав. Нічого, нічого, дивилися, як літає ця теплиця, і все. Щодо збитків – мінімум 200 тисяч гривень, каже жінка. Про величину втрат від негоди розповідають і районні депутати. Зокрема, Іван Костак – житель села Боржавське, де буревій наробив не менше біди. Наші вкладають останні гроші, останні збереження у те, щоб виростити ту розсаду, побудувати ці теплиці. Минулого року, наприклад, прийшла вода, все затопило, буквально вже практично готові були помідори до продажу і все згнило. В цьому році прийшов буревій, так само вже два роки підряд, знищило все, майже все, бо зараз немає всілої ні пленки, ні навіть залізних тих, що називаються ангари, такі металеві конструкції. То все погнуло, порвало, поламало. Страшна картина. А найгірше те, що від примп погоди і справді ніхто не застрахований, і навряд чи хтось компенсує фермерам зазнані збитки. Вітер десь наніс якийсь плівку, зняв із теплиць чи пошкодив щось там. А люди там виходять самі, як казати, то не жалі приміщення, хто як може, так і виходити з положення. Держава не має, наприклад, можливості це покрити лише з тої причини, що ніхто не страхує. Але, в принципі, такі огородину і застрахувати не можна по сьогоднішніх, наприклад, мірках. Там ніхто таке, що залежить від погодних умов, страхувати ніхто не береться. Тому закарпатські фермери залишаються наодинці із бідою. Розповідають, тепер рослини, які вдалося врятувати, продаватимуть за мінімальною ціною і відновлюватимуть зруйновані теплиці власним коштом. І просять владу бодай одного – відкрити ринки. Потрібно відкривати ринки, тому що наш виробник повністю помре. Як виробник, якщо не втрутитися в цю ситуацію. Пан Віталій підсумовує, фермери, які взяли позику на бізнес із рослинництва, у найскрутнішому становищі. Тому єдиним виходом для них наразі і навіть справжнім спасінням є відкриття торгових майданчиків.